Отже, на сьогоднішній день, а саме за 100 днів діяльності управління патрульної поліції в місті Чернівцях, на планшет до патрульних за лінією 102 було надіслано 10939 викликів. Також самостійно призначено, ви розумієте, це коли патрульні рухаються і вони бачать, що відбуваються якісь протиправні дії, можливо, порушення, самостійно було визначено таких 16487 завдань. І в загальному за 100 днів ми маємо 27426 завдань всього опрацьованого. Більшість цих завдань стосуються адміністративних правопорушень, зокрема, порушень правопорушнього руху. Звернення інформаційного характеру, крадіжки, сімейні сварки, конфлікти, бійки. А на сьогоднішній день ми маємо також уже такі, дякувати Богу, приємні моменти, коли завдяки патрульним поліцейським були врятовані життя наших громадян, наших колег. Ось, про це трошки, більш детально ми трошки пізніше поспілкуємось. Також важлива інформація – це водії в стані алкогольного сп'яніння. Хочеться звернути увагу, тому що за 100 днів роботи зафіксовано 389 водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного чи то наркотичного сп'яніння. Також на підставі цього ми складаємо протоколи, які пізніше направляємо в суд. І хочу зазначити, що 28 таких осіб вже позбавлені права керування на термін від 1 до 5 років. Це також дуже, дуже багато. Суд наклав штрафів на 482 тисячі гривень. Взагалі, з початку нашої роботи є накладено штрафів згідно постанов приблизно на 1 800 000. Це крім того, що наклав суд. І оплачено приблизно 1 300 000, що складає близько 70%. Це дуже такий великий відсоток вчасної оплати. Це говорить про те, що люди свідомі стають. Люди розуміють, що вони, що вони порушили і вони несуть за це відповідальність, вони не затягують, вони оплачують. Це досить високий показник, тому що я володію інформацією, володію тою ситуацією, як оплачують інші міста. Відсоток 70 – це досить високий, повторюся ще раз. Тому констатую той факт, що жителі нашого міста, гості, ті, які, на жаль, вдалися до порушень, вони розуміють свою помилку і зразу ж таки вони стараються оплатити ті штрафи. І на майбутнє я вірю, що таких повторень тих правопорушень не буде. Дякую.